Усім привіт, друзі! Зараз я покажу вам, як користуватися радіометром, от китайським. Цей один з самих найдешевших, але він серед китайських нормальний, досить достойний варіант. Значить, відео буде про те, як відрізнити справжнє уранове скло, оригінал, от воно, до речі, від іншого скла подібного. Так сказати, копії, не оригінальні, тобто не уранового. Так, дехто думає, що достатньо буде мати ультрафіолетовий ліхтарик, але це не так. От він, ультрафіолет. Це конвой S2+, називається, по-моєму, ультрафіолетовий. Дуже потужний і має правильний ультрафіолет, 362 нанометри. Хвиля ультрафіолету, який якраз невидимий для людського ока. От. Ну, ще він трошки синім світить, ви бачите оцей синій колір, блакитний. От. Інші ультрафіолети, вони неякісні, в них дуже мало невидимого ультрафіолету і дуже багато видимого ультрафіолету. Тобто вже такий, то вже йде фіолетовий і синій колір, видимий. А справжній ультрафіолет невидимий людському оку взагалі. Але в ньому світяться якраз ультрафіолетове скло і ще світяться підробки. Значить, тому ліхтариком ви не перевірите, бо китайці навчилися, вони до скла мішають звичайну флюоресцентну фарбу, різний ліменофор і так далі, просто флюоресцентну, яка не накопичує світло, але флюоресцирує тільки в ультрафіолеті, і воно світиться точно так само, як уранове. Але там немає цього барвника солей урану. Так, значить, тому надійніше перевіряти дозиметром. Коли ви перевіряєте дозиметром, то ультрафіолетовий ліхтарик, в принципі, вам не потрібен. Але є такі продавці, жуліки, які беруть звичайне скло, ну там, і зверху мажуть там якимось радіоактивною речовиною, якої всюди повно там на барахолках, і воно буде фонити, але може не світитись в ультрафіолеті. Тому бажано використовувати і ліхтарик, і дозиметр. Показую, як користуватись дозиметром людині, яка раніше ніколи його не мала. От купуєте, знімаєте кришку, вставляєте три звичайних пальчикових батарейки. Тут позначено де плюс, де мінус. Вони є в кожному кіоску, звичайні батарейки, тип 2А на них написано. Вмикаєте прилад, затискаєте, утримуєте кнопку ON. Далі чекаєте ось це і натискаєте любу кнопку. Ну, от візьмемо верхню. І все, він перейшов. Нижнє число – це накопичена доза за весь період, за весь час, поки був включений дозиметр. Вам вона не потрібна. Вона змінюється дуже повільно і це за весь час накопичення. Ось це середнє число, його поки нема. Це середнє арифметичне за весь час включення дозиметру. Також змінюється дуже повільно, бо воно усереднює за весь час. Вам вона не потрібна. А верхнє число – це радіометр. От воно пише «реал». Тобто в реальному часі показує. Обновляється цифра раз в 4 секунди, по-моєму. Чи раз в секунду, чи раз в 2 секунди. Ну, в общем, дуже швидко. Ви бачите, от 9. Бачите? 10. 11. Тобто в реальному часі. Дивитесь тільки на верхнє число. Так, чекайте, поки буде фон близько 10 мікрорентген, не менше. Це вже природний фон він порахував. Після цього можете щось заміряти, якісь предмети. Куди приложувати? Бачите, ось тут батарейки все місце займають, а ось тут от пластик, це місце датчику. Ось тут датчик знаходиться всередині, його вон видно трошки через ту решітку для звуку, щоб він виходив. Він ось тут знаходиться. Тому приложувати потрібно посередині дозиметра ось тут ваше скло, от сюди. Якщо приложити десь інше, на батарейки чи з тієї сторони, ви нічого не заміряєте, не знайдете. Тому тільки от сюди. Так, приложуємо, дивіться. Ну, це таке скло, воно потужне і яскраво світиться. Воно зразу показує, бачите, 46, 50,
І от на графіку, ви бачите, зразу пішло вверх. 70, 80 мікрорентген, 90, а норма це до 30. Тобто, якщо більше 30 ви бачите, то це вже щось ви знайшли радіоактивне. Тут є функція Цезара щелчків клацання. Отут вона відображається. От. Оце щелчки клацання. От, позначення. Можете натиснути кнопку L і переключити, це сирена. Ще раз натиснути, вимкнути звук. Ось так. Ну, вам треба дивитися іменно на цифри, коли ви скло міряєте. Вам не важлива та сирена, забрав скло. І от покази через якийсь час впадуть знов до фонових. Давайте подивимося, як це відбудеться. От. Ну і графік впаде. Ну, це не зі всім склом у вас так буде. Це досить потужне скло, воно досить сильно фонить. От. Таке вам знайти важко буде. Це досить активне, сильне скло. Ну, друге фонить в 100 разів слабше. Ну, майже все інше фонить в 100 разів слабше. Тому я покажу, що робити. От фон впав, бачите, 10 мікрорентген. Включаєте в режим сирени, ось тут. Підносимо, от з цієї сторони, ось тут. І вон покази ростуть. Коли буде більше 50, включиться сирена. Сама. От, вимкнулась. Так, ну показав. І вона вимкнеться, коли фон впаде менше 50. Ну от, впав, все, вимкнулось. Так перевіряється. Дивіться, як світиться в ультрафіолеті, покажу. Досить яскраво світиться. А, ну на білому фоні погано, от темний фон. От, як бачите, світиться досить яскраво. От, без ультрафіолету, з ультрафіолетом. Тобто таким чином перевіряєте. Так, далі, що робити? Це якщо у вас багато скла, то у вас все отак саме спрацює, як ви щойно бачили. Якщо скла буде багато, якщо це, наприклад, якась велика тарілка, чи там графін, кувшин і так далі. Якщо скло якесь малесеньке, ось таке як це, то ну, такого вам дуже важко буде знайти, їх тираж малий. Такого ви навряд чи знайдете. От, а якщо знайдете, то максимум там одну-декілька штук. Тому це мало кому цікаво буде. Якщо ви знайшли якийсь, наприклад, ну, перстень на руку, або якусь пуговицю з пальто, чи бусинку маленьку, як її поміряти? Просто приложити ось так сюди. Дозиметр вам нічого не покаже, бо та бусинка дуже слабо фонить, і вона через пластик не може пробити радіацію. Вимикаєте просто кнопку off і все. От, якщо у вас маленька бусинка, вам її треба перевірити. Світити перше ліхтариком ультрафіолетовим. Якщо вона світиться зеленим, після цього перевіряйте дозиметром. Якщо вона зеленим не світиться взагалі, то тоді нема сенсу і перевіряти дозиметром. Але дивіться в темноті. При світлі цього не видно. Або закривайте ось так руками, робіть темноту чи що, щоб ви бачили в темноті, як світиться. Може світитися дуже слабо, єлі-єлі-єлі, і це також уранове скло. Значить, що робити? Дивіться, я вам спеціально 4 болтика відкручу, щоб показати, як міряти малесеньку бусинку маленьку. Для цього, що вам потрібно зробити? Можна купити зразу нормальний дозиметр, ну, там, за, ну, 16 тисяч гривень. І тоді питань нема. Ви будете приложувати, він буде у вас альфа, бета, гамма чутливий, слюдяний, буде бачити, зразу показувати слабку радіацію. Ну, якщо не хочете тратити 16 тисяч гривень, тоді розбираєте оце чудо китайське дешеве. І от сам датчик всередині, бачите, будьте дуже обережні, він зі скла, яке товщиною 0,5 мм, дуже тоненьке скло,
До нього він, воно боїться вібрацій, ударів. Будьте з ним обережні. Оце сам датчик. Фіксується радіація, випромінення тільки скляною колбою. Там, де ви бачите скло. Оці цоколі металеві, вони не фіксують. Тільки от в центрі, там є ниточка по центрі проходить, анод. От, і от якраз вона цією зоною фіксується. Тобто радіація має попасти. Що ви можете зробити, якщо не хочете тратити 16 тисяч на нормальний дозиметр? Ось тут в цьому пластику от, проріжте дирку. Можете це на газовій плиті, на кухні, не знаю, вилку розігріти і отут вирізати, або ножа розігріти і вирізати собі отвір. Тобто з одної сторони, наприклад, тут. Щоб ви оголили оцей скляний датчик, щоб це скло було оголене, щоб ви могли вплотну до скла приложити вашу бусинку. Ну, допустимо, оця бусинка, і вам треба, щоб її поміряти, приложити ось так вплотну до скла. Тоді він зафіксує і покаже. Або от оце скло. Ось так треба приложити вплотну до скла, прям притулити. І чекати хвилину, не менше, а краще 2 хвилини. Тому ось так просто вирізаєте тут отвір, оголяєте оцей датчик скляний. Краще отвір робіть такий, як вся ця скляна колба, циліндр, такого розміру. Тобто це буде такий розмір десь от звідси і закінчується ось тут в кінці. І вирізаєте, і приложуєте вплотну. Але будьте з ним обережні, щоб ви то скло не розбили чимось там десь. Ну, отак все просто показав. І все, далі назад скрутите собі. Але це робіть обов'язково, коли ви розібрали прилад. І тут можете від'єднати цей роз'єм акумулятора окремо. Ніколи не ріжте пластик, коли всередині знаходиться цей датчик. Ось тут просто ногтями ось так піддіваєте цей проводок до батареї, віднімаєте і все. І несете цю половинку на кухню, там ножем ріжете. А ось цю плату з датчиком не чіпаєте, бо легко розбити дуже. І все. І так ви зможете 100% перевірити різні реактивні предмети, які фонять по гамі і по беті. От. Якщо предмет слабо фонить, то чекаєте 1 хвилину, 5 хвилин, 10. Чим більше хвилин ви чекаєте, тим слабшу радіацію ви зафіксуєте і виміряєте. За 3 секунди він мірити не вміє. Йому треба мінімум хвилину, а максимум годину. Якщо вже дуже слабка радіація. Все, всім пока.